бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам подаруй гостинці і Божу ласку кожній сиротинці. Любий отче Миколаю, прийди до всіх ти з подарунками, принеси, що забажають. Та не забудь про воїнів, які нас захищають. Хай війна скінчиться швидко, а добро запанує знову, і солдати українські вернуться додому. Святий Миколаю, я тебе чекаю, певне б знати ти хотів, що я забажаю. Найперш за все хотіла б я миру, щастя і добра на нашій Україні. Щирого серця вітаю всіх військовослужбовців з Миколаєм. Нехай це свято вселить у нас любов і надихає на добрі справи і милосердя. Нехай подарує нам віру у здійснення наших найзаповідніших бажань, миру, міцного здоров'я, завзяття, мудрості, добробуту вам та вашим родинам. Нехай прийде в кожен дім Господь і наповнить наші серця радістю з молитвами Святого Миколая.